Живопис, графіка, скульптура, арт-об'єкти, фото, відеоінсталяції. Понад півсотні робіт зайняли цілий третій поверх виставкового центру музею історії Києва. Саме тут відбулося відкриття масштабної експозиції «Прощавай, слово». На сьогоднішній день ми є організаторами цієї прекрасної виставки сучасних закарпатських митців. Це для нас велика дуже подія, і це такий, знаєте, маленький крок, тому що, по-перше, це перша наша подія від нашої фундації, виставку, яку ми відкриваємо у столиці нашої України, у Києві. Виставку сучасного мистецтва, організовану фундацією «Бровді Арт», столичним поціновувачем мистецтва представили закарпатські художники. Тут роботи 25 митців, які добре відомі та абсолютно нові творчі імена. «Прощавай, слово» – ця виставка – це творчий експеримент. Я до творчості відношусь як до певного експерименту. Ця виставка на вищому рівні в світовому контексті. Експозиція «Прощавай, слово» – проект, що об'єднав насамперед тих авторів, які схильні у своїх творах ставити складні, серйозні питання. Готові змінюватися, не йти шляхом усталених стандартів. Куратор експозиції Тарас Табака розшифрував і незвичну назву проекту. Оце буйство саме нової закарпатської хвилі, нового закарпатського мистецтва абсолютно відображається в цій виставці. У світі дуже багато слів, дуже багато чого сказано. Варто, напевно, інколи їх не сприймати або пропустити, помовчати, побути наодинці з самим собою. Глядачу із своїми емоціями, художнику кожному із своїм полотном. Чимало відомих митців завітали на вернісаж, аби побачити і відчути цілісний творчий проект, над яким працювали упродовж тривалого часу. Виставка отримала схвальні відгуки серед глядачів та в мистецьких колах столиці. Виставки закарпатського мистецтва в Києві не проходили вже дуже давно. Тим більше виставки сучасного закарпатського мистецтва. Адже ми всі добре знаємо закарпатську школу за творами її засновників. Виставка дуже цікава, свіжа, несподівана, як для Києва, яка показує нам Закарпаття сьогоднішнього дня. І не тільки сьогоднішнього, а дійсно в цій виставці є перспектива. Повернення до певного аристократизму стосунків, воно не за горами. Ми входимо в реальності в іншу епоху. Словом, можна маніпулювати. От від цього в першу чергу хочеться відійти, бути чесними самим собою. Триватиме виставка «Прощавай, слово» включно по 22 травня 2018 року. Тож відвідати її в Музеї історії міста Києва, вулиця Богдана Хмельницького, 7, матимуть змогу всі шанувальники сучасного мистецтва.